Підсумки тижня на ОМ-ТВ. Центральне розвідувальне управління США підтримує в Україні 12 секретних баз, які допомагають відстежувати дії російських збройних сил та збирати важливі дані. Про це пише The New York Times. Пункт прослуховування в українському лісі є частиною підтримуваної ЦРУ мережі шпигунських баз, побудованої за останні 8 років, яка включає 12 секретних місць уздовж російського кордону, йдеться у повідомленні. Зазначається, що приблизно у 2016 році ЦРУ розпочало підготовку елітного українського загону, який захоплював російські БПЛА та засоби зв'язку, щоб технічні працівники ЦРУ могли з їхньою допомогою зламати російські системи шифрування. Одним з офіцерів у загоні був нинішній голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов. ЦРУ також допомагало підготувати нове покоління українських шпигунів, які працювали в Росії, по всій Європі, на Кубі та інших місцях, де росіяни мають значну присутність. Крім цього, Вільям Бернс, директор ЦРУ, минулого четверга здійснив таємний візит до України, який став його 10-м візитом з моменту вторгнення. Під час вторгнення ЦРУ передавало критично важливу розвідувальну інформацію, зокрема про те, де і якими системами озброєнь Росія планує завдавати удари. Китайська Народна Республіка 25 лютого провела патрулювання у водах поблизу Тіньменю. Ці острови входять до Тайваню. Берегова охорона Китаю заявила, що під час патрулювання вживала заходів для посилення перевірок правоохоронних органів у ключових районах, ефективної підтримки порядку операцій у відповідних морських районах та ефективного захисту життя та майна рибалок. Адміністративно острова утворюють повіт Кіньмень провінції Фуцзянь Китайської Республіки, Тайваню. Влада КНР теоретично розглядає повіт як один з повітів міського округу Цюаньчжоу провінції Фуцзянь, КНР. Архіпелаг перебуває близько до суші, яку контролює КНР. 11 лютого Міністерство оборони Тайваню заявило, що виявило 8 китайських повітряних куль, які перетинали Тайванську протоку за попередні 24 години. 5 з них пролетіли через Тайвань. Південна Корея посилить експортний контроль для РФ та Білорусі щодо товарів, які можуть використовуватися у військових цілях. Зазначається, що в уряді країни зробили відповідну заяву після того, як минулого тижня Сеул додав 682 предмети, які мають фактичне або потенційне військове використання, до списку товарів, заборонених до відправлення до Росії та Білорусі. Міністерство сприятиме здійсненню експортного контролю в рамках зв'язків із відповідними організаціями, оскільки буде більше спроб ухилитися від експортного контролю та шукати шляхи незаконних поставок, йдеться у заяві міністра торгівлі, промисловості та енергетики. Міністерство приділятиме особливу увагу моніторингу експорту загальних високопріоритетних товарів, включаючи мікрочипи, які можна використовувати у дронах з іншими країнами-партнерами. Південна Корея також докладе зусиль в інформуванні експортерів про оновлений список контрольованої продукції, щоб запобігти несанкціонованому експорту через недостатню обізнаність. Наприкінці 2023 року офіційні особи Південної Кореї заявили, що у відповідь на вторгнення в Україну буде посилено експортний контроль проти Росії та Білорусі шляхом значного розширення списку товарів, що підлягають експортним обмеженням, включаючи екскаватори, акумуляторні батареї та великі транспортні засоби. Аби зазомбувати юне населення тимчасово окупованих територій, Росія примушує його брати участь у фестивалі молоді. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Окупанти завозять молодих українців тимчасово окупованих територій України на так званий Всесвітній фестиваль молоді, йдеться в повідомленні. Зазначено, що до дійства будуть залучені волонтери з російських громадських організацій, зокрема «Юг Молодой» та «Движення Первих». У ЦНС акцентують, що окупанти створюють такі організації за прикладом комсомолу з метою промивати мізки українській молоді. Для залучення дітей в такі організації окупанти використовують адміністративний ресурс. Зокрема, від директорів шкіл на тимчасово окупованих територіях вимагають забезпечити вступ визначеної кількості дітей у добровільно-примусовому порядку, додали в ЦНС. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти постачання Україні далекобійних ракет «Таурус», оскільки, на його думку, це може втягнути його країну у війну з РФ. «Ми ні в якому разі не повинні бути пов'язані з цілями, яких досягає ця система. Тому це не наступний варіант на порядку денному.
Ця ясність також необхідна. Мене дивує, що деякі люди зовсім не хвилюються. Вони навіть не замислюються над тим, чи може те, що ми робимо, в якому сенсі призвести до участі у війні, висловився Шольц. Він зазначив, що ракети Таурус є зброєю далекої дії. І те, що роблять англійці та французи в плані контролю за цілями, неможливо зробити в Німеччині. Це знає кожен, хто мав справу з цією системою, додав канцлер. Водночас Шольц розповів, що він дуже роздратований відсутністю балансу між дискусіями про систему Таурус та тим, що дійсно потрібно зараз. Чого не вистачає Україні, так це боєприпасів на всі можливі відстані, але не принципово цього з Німеччини, резюмував він. Шольц на Мюнхенській безпековій конференції 17 лютого заявив, що для надання Україні ракет Таурус потрібен правильний момент. Попри санкції, приблизно на 100 мільйонів євро так званих товарів високого пріоритету, які Росія імпортувала за перші 9 місяців 2023 року, були відправлені безпосередньо з Європи. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на анонімні джерела. Десятки мільйонів євро торгівлі під санкційними чутливими товарами продовжують походити від ЄС, попри численні санкції, сказав один із чиновників. Так званих товарів високого пріоритету приблизно на 100 мільйонів євро, які надійшли до Росії з ЄС за перші 9 місяців минулого року, були відправлені безпосередньо з Європи. Решту, за словами чиновника, Росії в основному імпортували через треті країни. Зазначається, що Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Сербія та Китай були серед країн, які брали участь в торгівлі в обхід санкцій ЄС, а також сусідні з Росією держави, включаючи Узбекистан, Казахстан, Киргизстан і Вірменію. Хоча дані показують, що пряма офіційна торгівля ЄС із Росією чутливими товарами впала після початку війни, експорт цих товарів із блоку до третіх країн різко зріс, щоб повністю заповнити цю прогалину. Протягом останніх місяців ЄС зосередив більшу частину своєї роботи на санкціях переліку пунктів спільного високого пріоритету. Вони включають десятки частин, компонентів і передових технологій, таких як напівпровідники та електроніка, які були знайдені в ракетах та інших військових системах, що використовуються Росією проти України або необхідні для їх виробництва. За словами чиновника, дані також свідчать про те, що дочірні компанії та субпідрядники деяких європейських компаній, які працюють за кордоном, експортували товари до Росії через посередників у середніх країнах. Правила ЄС допускають деякі винятки для експорту до Росії, так званих товарів подвійного використання, ширшої групи товарів, які можуть використовуватися як у військових, так і в цивільних цілях, як гуманітарні потреби, надзвичайні ситуації зі здоров'ям, стихійні лиха та медичне використання. За словами посадовця, між вторгненням Росії в лютому 2022 року і до грудня 2023 року десяток держав ЄС, включаючи Німеччину, Францію та Італію, надали ліцензії на понад 560 мільйонів євро. За той же період було відхилено запити на понад 2 мільярди євро. Винятки не поширюються на експорт товарів для російської оборонної промисловості та інших чутливих секторів, таких як енергетика та авіація, відповідно до вказівок ЄС. Колишні чиновники США заявляють, що Росія вже поширює дезінформацію напередодні виборів 2024 року, використовуючи підроблені онлайн-аккаунти та ботів. За їхніми словами, Росія хоче дискредитувати президента США Джо Байдена та його колег-демократів. Експерти вважають, що поширення нападок на Байдена є частиною постійних зусиль Москви, спрямованих на скорочення американської військової допомоги Україні та підтримки та солідарності США з НАТО. Вони кажуть, що подібні зусилля проводяться і в Європі. Зокрема, цього місяця Франція, Німеччина та Польща заявили, що Росія розпочала шквал пропаганди, щоб спробувати вплинути на вибори до Європейського парламенту в червні. Американські офіційні особи та експерти найбільше стурбовані тим, що Росія може спробувати втрутитись у вибори через глибоке підроблення аудіо чи відео з використанням інструментів штучного інтелекту або через злам і витік інформації. 26 лютого міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський виступив на Атлантичній раді та попросив, щоб США продовжували підтримувати Україну. За його словами, лише три кроки потрібні для безпечнішого та стабільнішого світу. По-перше, надайте українцям боєприпаси, які їм терміново потрібні. По-друге, інвестуйте в нашу безпеку, щоб створити настільки потужний стримуючий фактор, який затьмарить Путіна та його наближених. По-третє, поглиблюйте та розширюйте наші альянси, щоб забезпечити тривалий мир з позиції сили. Це були підсумки тижня. Формуємо інфопростір разом.